Дай Боже вам. Їдемо на мотір коло каплички, на спор, на пачку каву. Чи Т4 проїде ярюгу. Я вам зараз покажу, яка. В принципі, коли спор за все увірений, але може програв. Побачимо. Доїжджаємо до нашого міста спору. Зима. О, залишки зими, верніше. Коротше, ми під'їхали до нашого місця спору. Ах, я майже програв. Я вроді програв. Тоді там була бурша ярюга, але... Но... Вроді, мій буде перший програш. Блін. То видно, що дощ падав та засипало ярюгу. Хоча... Це буде за трактором може йти. А, я програв. Блін. Ну. Блін. Ах, нехорошо програвати, звісно, ну а що зроблю? Все. Вже програш, де і ми. Сваха, от. І має сваха. Програш, бо не казали, що я не програв, все.